Вже пройшли половину, народні депутати у напівпорожній залі продовжують розгляд поправок до законопроекту, який має забезпечити функціонування української як державної. Жодного зауваження не підтримали. Голосувати немає кому. У залі близько 100 нардепів. І зал, за їхніми прогнозами, документ, якщо й ухвалять, то вже після другого туру президентських виборів. Ми навіть ще не дійшли до екватору. І, на жаль, розгляд відбувається дуже повільно. Я бачу, так би мовити, ознаки політичної змови блоку Петра Порошенка, який не хоче, очевидно, і затягує голосування за цей закон. Очевидно, що могли би рухатися швидше, виділити блоками ті поправки, по яких є дискусія, швидко напрацювати представниками фракції редакцію, проголосувати її і рухатись далі. Майже кожна правка ставиться на підтвердження, на обговорення. З одного боку, це все виглядає як робочий процес, як нормальна дискусія, так і має бути. А з іншого боку, це виглядає, що це відбувається процес затягування. Це, по-перше. Фактор номер два, який ми також маємо враховувати, що сьогодні, коли в країні передвиборчі перегони, ми бачимо, як градус політичної боротьби з кожним днем наближається до точки кипіння, і маємо враховувати позицію і рекомендації Ради Європейського Союзу, які рекомендують після заспокоєння політичних баталій вже на більш виважену голову ухвалити збалансований законопроєкт. Мені теж тривожно за долю цього закону, оскільки я розумію, що якщо його не буде прийнято до другого туру президентських виборів, то після президентських виборів він може бути провалений. Пояснюю, чому. Тому що дуже багато мажоритарників, які поїдуть на свої східні округи, очевидно, не зацікавлені у його ухваленні. І ці люди дуже часто знаходяться в лавах фракцій, які декларують, що вони будуть підтримувати закон. Після президентських виборів це може стати значно менш актуально.